Повернемося до Німеччини, Північного потоку-2. Я чомусь не бачу, щоб в Україні обговорювали і з розумінням ставилися до потреб Німеччини. Тобто для себе пояснити, треба ж мотивацію. Що це може бути не лише економічний проект, а один з важелів впливу Німеччини на Росію. Тому що сьогодні вона по газу на Росію фактично ніяк вплинути не може. Ну, там одна гілка є газогону. І специфіка, якщо вивчати питання, він не дуже привабливий через те, що його треба перекривати для профілактичних робіт. Немає там газосховищ, як в Україні. Він не може бути цілком і повністю альтернативою газотранспортної системи України. А для Німеччини це може бути важливо, можливо. Можливо, я помиляюся. Тому що як вплинути на росіян? Сказати, ми перекриваємо і не споживаємо ваш газ от звідси. І далі танцюйте своїм газогоном як завгодно. Тим більше ми знаємо приклад, що нічим не скінчилася історія з цілої Сибірі і Китаєм, які росіяни, в принципі, якщо так говорити, просто намахали на немалу суму. Ви знаєте, пане Романе, насправді у західних країн є чудові інструменти впливу на Російську Федерацію. Без будь-яких газогонів, без будь-яких нафтогонів і всього іншого. А це називається просто-напросто ноу-хау. Сьогодні Російська Федерація в деяких сферах, залежно від західних технологій, 70-90, по деяких параметрах на 100%. І це дуже серйозно впливає на здатність Російської Федерації видобувати ту саму нафту і газ. Отже, якщо Німеччині чи Європейському Союзу потрібно показати Росії її місце, то це можна зробити дуже легко, швидко і ефективно. А головне, боляче для Росії. Чому це не відбувається, це вже наступне питання. Але технологічно говорити про те, що цей Північний потік-2 використовується як інструмент, це надто дорога іграшка. Є значно більш дешеві і ефективніші інструменти впливу на Російську Федерацію. Ми це не можемо розглядати як важель впливу. Я не думаю, що це те, що, власне, можна виставити як якийсь такий, знаєте, серйозний аргумент.